І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас друга серія по краш-тесту у грі Майгар. І в сьогоднішній серії, як ви пам'ятаєте, в минулій ми порозбивали дані автомобільчики. Ну і все-таки я вже вирішив не затягувати в минулий раз ролик та не перевіряти, чи всі тачки у нас залишились на ходу. Ну що, ціна даного автомобіля 12800, і перевіримо зараз, чи двигун у нас запускається тут. Так, двигун запустився, це вже просто прекрасно. І тепер перевіримо, наскільки ходові якості нашого автомобіля змінилися, настільки, що ліве колесо у нас не повертає, а праве повертає куди завгодно, проте не туди, куди потрібно. А чому ж у нас ліве? Напевно, щось там проблеми з рульовим наконечником. В нас ліве колесо взагалі не повертає, тобто тачка може їхати тільки взад та вперед. Але двигун запускається, і це вже добре. Ми ставимо 5 балів даному автомобілю. Так, ну що, перейдемо до нашого другого фаворита. До речі, тут навіть торпеда задамажилась і стала поганої якості. Запускаємо двигун на даному автомобілі, знімаємо з ручника і пробуємо кудись виїхати. І цей автомобіль у нас з цим справляється на 150%. Рульовий наконечник, це не від чада випадково залишився, а тут от обидва колеса повертає, на чаді ні одного. Цей автомобіль їде і буде їхати ще взагалі без ніяких запитань. Так би мовити, може він і пересікати певні перешкоди, може виїжджати на них. Да, тут асфальт у нас високий просто. Зараз спробуємо на нього виїхати. Порогом зацепилися. Проте нічого страшного, виїхали. Ну, один тільки є мінус даного автомобіля. Те, що він в такому жахливому стані, і те, що у нього пробитий радіатор, та він тепер закипає. Так, ну що, цей автомобіль у нас залишається. Тепер до Невасика давайте перейдемо. Цьому красеню дісталося взагалі максимально сильно. Що з цим автомобілем тепер зробити, я навіть не знаю. Чи підлягає він взагалі будь-якому відновленню, чи просто його виставити на продаж та продати. Проте, незважаючи ні на що, двигунчик у нас запускається. Автомобіль їде, проте заднє колесо у нас пробите, через що вона і буксується, тачечка. Проте їде достатньо непогано. Непогано їде наш автомобіль. Це просто прекрасно. Проте він так само буде перегріватись через те, що в радіаторі в нього... Радіатор опинився у салоні. Той, який повинен охолоджувати двигун. Ну і капот... До речі, капот почав відкриватися. Але особливих привілеїв це нам абсолютно не дає. Так, що чат Невасик ми перевірили. Що тут скаже наш Мерседес? Мерседес наш, я так думаю, зараз запуститься. З ручника знімаємо. Та, в принципі, можемо їхати абсолютно куди завгодно. Можливо, навіть додому нас ще він довезе. Зараз глянемо, що у нас там по стану радіатора у нього. А в нього, на жаль, радіатор також пробитий. Ну, це із певних таких нюансів по даному автомобілю. Жигу нам так і не вдасться запустити, тому що я ключа так і не взяв. І все, що нам заважає запустити двигун даного автомобіля, це відсутність нашого ключа. Тому зараз ми цю тачку буксуємо до гаражу. Та всі автомобілі зараз відбуксуємо до гаражу. Проведемо евакуацію. Нижня буде у нас жига. Тут, блін, фара. Фара розбита, але з лампочкою вона з багажнику, звичайно ж, випаде. Також до гаражу. Невасик до гаражу. Мене одне тільки смущає, що вони можуть тепер одна на одну поприпарковуватись там біля нашого гаража. А на нашому Мерсі ми спробуємо доїхати. Наскільки це нам вдасться, ми якраз і перевіримо. Наскільки ж все-таки надійний цей дизельний двигунчик. Тому що Мерсу дісталось найменше. І у мене є така думка, що можливо було б... Давайте поспимо трохи. Можливо було б навіть його відремонтувати. Якщо з тими іншими автомобілями, окрім того, що зробити якісь баги,
у нас більше нічого не вийде, то Мерседес навіть їде рівно, незважаючи на те, що в нього пробите переднє ліве колесо. Він рухається собі, як ні в чому не бувало абсолютно, наче він і не потрапляв ні в які ДТП. На швидкості повертає суперово, потрібно слідкувати лише за температурою, щоб не перегріти двигун. В всякому разі ми побачимо пару з-під капота, і тоді зрозуміємо, куди це вони поїхали в кущі, що в них з алгоритмом сталося тут, незрозуміло. Якийсь баг. І у нас, я так розумію, що вже починає кипіти наш двигун, через що... Ага, фішка в тому, що поки ми не вийдемо на нітралочку, ми його і заглушити не зможемо. Так що глушимо двигунчик наш, і накатом, в принципі, тихесенько, спокійнесенько, я думаю, ми зможемо навіть добратися до нас додому. Мерседес в чудовому стані, не битий, не крашений, його відновлюємо за 15 хвилин та залишаємо собі, так як нормальна достойна машина, яка взагалі не потрапляла ніколи в житті ні в які ДТП. З другої передачі розгончик набираємо, з горочки зараз піде набагато краще у даного мерса. Блін, не глушиться. Не глушиться двигун. Тому зараз постараємось як пошвидше добратися до нашого гаражу. Навіть на нейтральній передачі не глушився. Тож ми зараз пошвидше доберемось до нашого гаражу та подивимося, як там приевакуювали наші автомобілі. Навіть з такими пошкодженнями цей мерс їде 200 км за годину, незважаючи ні на що. І дизельний двигун йому, звичайно ж, в цьому допомагає. Ось як заспавнились наші тачки, хоч добре не одна на одні. Ну майже не одна на одні. Доїжджаємо додому і швидесенько будемо глушити це все діло. Самий прикол буде, якщо в нас тут не... Так, все, в принципі, заглушили ми двигун. По мерсу все добре, в нього нема ніяких проблем. Так, ідемо тоді до нас в гараж. Відкриваємо ворота. Беремо молоточок. І спробуємо хоч трошки поліпшити ситуацію наших автомобілів. 17300 він коштує на даний момент. Спробуємо зараз щось відстукати, щось підгрюкати. І будемо надіятися, сподіватися, що мер стане трохи дорожчим. Да, один удар молотком тільки у нас вийшов. Можливо, це по цій стороні все. Да, стійку ми підрівняли. Ого, навіть крило вдасться нам вирівняти. Двері у нас вирівнялися. Ну, сюди удар у нас не приходився, якщо чесно. То це й не дивно, що воно вирівнюється. А тут що ж ми можемо вирівняти? Всередині, підрамник чи що? Незрозуміло. Так, і ціна даної тачки 18800 стала, була 17300. Так, чат. Чат у нас коштував, є 12800. Проте щось тут по даху можна відновити, трішечки відстукати. А ось тут якраз, де у нас найбільші пошкодження. Дах ми відстукали, заднє крило також привели до ладу, задній бампер, чудово, задня ляда, кришку багажника навіть трохи, фару відстукали. І тачка вже у нас коштувала 17800, повинна коштувати явно дорожче. А, це підлога багажника, мабуть, відстукується. Так, і дивимося, ціна чомусь зменшилась. Чи я щось наплутав, напишіть в коментарях. Наша багатостраждальна жига. Що ти нам скажеш? Можна тебе відновити хоч якось чи ні? 4600 на дану секунду її ціна. Вирівнявся навіть дах у нас трохи. Це прекрасна новина. Кришечку багажника ми також можемо трохи підрівняти. Капельку. По задній частині ми більше відстукати нічого не можемо. Заднє крило навіть? Да ну ви що?
після такої вмятини заднє крило навіть відстукалося, це щось дивовижне. Центральну стійку не зможемо і, в принципі, більше нічого. 5200 стала ціна нашої жиги, зараз ми ще відстукаємо трохи по даху тут, по всьому цьому ділу, і ціна 5280 майже. Чат, 900 ти тепер коштуєш, по... це дах у нас відстукується тільки. Дах, походу, це у нас сама міцна конструкція у любому автомобілі, тому що на ньому якраз таки все і тримається. Ну тепер чат, можна сказати, взагалі в ДТП ніде не був, особливо по задній частині. Ми все відстукали, все підрівняли, і все у нього просто прекрасно. І ціна його тепер складає 10950. Непогано, непогано як для такого автомобіля, проте роботи з ним буде просто море. Якщо його відновлювати зараз, це просто... Ну, задня частина і ліва у нього вціліла так нормально, так що ми подивимось, можливо, навіть і відновимо трохи. Як? Чисто візуально. Візуально ми його відновимо. Невасик наш. 2800 на теперішній момент коштує. І відстукувати тут нічого, крім номерного знаку. І то особливо це по ціні, я думаю, не допоможе. Ого, двері відстукуються після такого страшного ДТП навіть. Ліве крило, до речі. Ліве крило, по даху ми відстукати... Це що ми там, ляду відстукуємо? Ні, мабуть, підлогу багажника відстукували трохи. І, в принципі, це все, що можна з ним зробити. Із цікавих нюансів, все-таки я ж хочу перевірити, чи заведеться наша жига. Через що кидаю молоточок тут, іду по гаєчний ключик. Де не ж цей пугаєчний ключик? Ось він у нас знаходиться. Беремо його, прикручуємо акумулятор до жиги, бо це єдине авто, яке я не спробував завести ні разу. Да, це, звісно, прикол, що так болти торчать тут тепер. Угу. Акумулятор я цей взяти і не можу, да? Давайте відкрутимо капот. Ось ще у нас два болти капоту. Ну, цей капот явно відновленню не підлягає, проте зараз прикрутимо акумулятор. Та, я думаю, ми зможемо запустити з цього красення фіолетового кольору. Так. Двигунчик у нас запустився. Що у нас сталося по ходовим якостям автомобіля? Колеса обидва повертають. Да ну нафіг. І жига у нас на цілковитому ходу, як і Мерседес. Хоч і з такими значними деформаціями, проте жига у нас вижила. І, я так думаю, вона заслуговує на повне відновлення своїх кузовних деталей. Ну, як повне, не повне, на дизельний двигун вона точно заслуговує всередині себе, проте... Є у нас тут деякі проблеми з геометрією кузова. І що з цим робити, я вам навіть не скажу. Так, ну що, мерседесик наш залишається на місці. Капот від жиги нам уже точно не знадобиться. Давайте відновимо автомобіль, який ми залишимо для себе. Невасик по-любому будемо залишати для себе, тому зараз відкручуємо з нього всі непотрібні деталі. І будемо робити з цього автомобіля зараз просто якесь неймовірне багі. О, двері у нас нарешті відпали. Так, капот. Капот у нас закритий, тому болти всі на видному місці. Все, капот у нас знімається. Чудово. Ну, в принципі, я думаю, на цьому відновлення наше все. Жартую. Жартую, звичайно ж, тому що нам потрібно... зняти ще бампер, бо бампер у нас взагалі знаходиться всередині моторного щита тепер. Ліхтарі, тут взагалі передню частину прийдеться повністю зрізати, так само, напевно, як і крила. Хоча це крило умовно рівне, а це у нас кривувате, тому я думаю, що варто його відкрутити. Так, один болт я знайшов. А де ще два? Другий знайшов.
І третій. Все чудово, мінус крило. Тачка вже буде коштувати скоро дорожче. Я не пам'ятаю, скільки. 3600 уже її ціна. Подивимось далі, чи вона в нас дорожче від того, що ми будемо від'єднувати від неї інші деталі. Кришка багажника, я думаю, така гнута точно їй не потрібна. Тому ми її зараз також відкручуємо. Та відкручуємо, кажу. Ова. Ще два болти залишилось. Все, кришку багажника ми також відкрутили від даного автомобіля. Що тут у нас ціленького залишилися двері. Проте я вважаю, що вони нам, в принципі, також тут не потрібні. Через що будемо їх зараз викручувати і робити просто лютий треш з даного автомобіля. Все, двері також ми відкрутили. Чудово. Всі чотири колеса на місці, чи потрібна заміна? Потрібна заміна одного із коліс. Решітка, звісно, тут взагалі класно виглядає, наче якийсь радіатор, чи пічка, чи взагалі сітка, незрозуміла. Так, проте нам потрібно все одно буде діставати цю решітку радіатора для того, щоб встановити новий радіатор нам і нову решітку. Решітку, можливо, встановлювати і не будемо, проте радіатор поставити потрібно для того, щоб наш автомобіль не закипав на ходу. З заднім бампером ми вже також нічого не зробимо. Потрібно бігти по болгарку у відрізні круги і все-таки рівняти наш автомобіль. В лапках так сказано рівняти. Беремо нашу болгарку, беремо пачку відрізних дисків. Нам їх 100% не вистачить на весь автомобіль. Так, беремо один відрізний диск і погнали все різати. Різати ми будемо абсолютно все і кромсати. Перше, я хотів би, звичайно, з передньою частиною вирішити даного автомобіля. Воно вирішилось само собою, два надрізи і все чудово. Так, ну що, приступаємо тоді до заднього такого крайне гнутого крила. Диск у нас перший пішов. Другий диск беремо. І погнали далі різати. Так, від даху також його відрізаємо. Головне, щоб ходова частина у нас залишилася на нашому автомобілі. Все, крило відійшло. Крило, внутрішня його частина, оббивка відійшла. А от зовнішня ця панелька не відійшла. Можливо, його тут потрібно відпиляти. В принципі, цей поріг нам також зовсім ні до чого. Проте у нас знову закінчився відрізний диск. І це вже був другий, третій пішов. Так, ріжемо далі нашого порога. Він десь ще він уже відвалився у нас від автомобіля. Можливо, ці різи ще потрібно зробити. Хоча не факт. Да, зря я це зробив, бо там були частини ходової нашого автомобіля. Пружина і амортизатор, напевно. Проте, давайте ми їх, якщо що, встановимо нові. Відрізаємо кусок підлоги. Де ще ж тримається цей дах? Ось тут він ще тримається, мабуть, точніше це крило. Ні, не відпадає. Ось, напевно, різ, завдяки якому він відпаде. Проте задню частину нам також потрібно всю випилювати. Нам потрібно залишити тільки ходову частину даного автомобіля та деякі деталі кузова, до яких кріпляться головні елементи нашого кузова. А саме це стійки, ходова, до яких кріпиться, бензобак обов'язково, звичайно ж, для того, щоб наш автомобіль все-таки залишався на ходу, не зважаючи ні на що. Так, наступний відрізний диск. Оце ми, звісно, покрамсали вже не Васик наш. Бідний стоїть уже раком, боком і з прискоком. Проте ми йому подаруємо нове життя, я так думаю. Тим, що хоча б будемо його використовувати як багі. Ці, наскільки я пам'ятаю, різати не потрібно. Але я їх відрізав. Внутрішнє крило повинно було відпасти би. Все відпало. Чудово. Нам залишилося відкрамсати тільки
Так, до речі, це хороша деталь, проте ми, звичайно ж, її використовувати не будемо. Це все піде у нас на звалище в найближчим часом, та будемо щось з ним робити далі. Так, потрібно нам ще що зробити, це відпиляти до кінця наш дах, тому що він якось несиметрично виглядає. І відрізні диски у нас закінчилися, на жаль, на превеликий, тому потрібно бігти швиденько в магазин по ці відрізні диски, закинути декілька пачок до нас в рюкзак. Раз, два, три. І одну пачку електродів для зварювання. Все є. Закинули це все діло. Дорізаємо зараз дах. Приварюємо назад оцю частину ходової нашої жиги. І будемо тестувати. Поїде вона взагалі у нас чи не поїде? Так, дах уже повинен, і він відпав. Повинен був відпасти, і він відпав. От стільки металолому у нас вийшлося, і ціна ниви, точніше, всього 3000 доларів у нас вийшла. Проте, зараз ми ставимо її на ход. Тим планом поріг ще лівий потрібно спиляти. Він мене щось, взагалі не знаю, де його ще підрізати, для того, щоб він у нас відпав повністю. Все, вроді. Повинно було бути все. Поріг повинен відпасти. Надріз, надріз, надріз. Ось тут, напевно, ще надріз. Поріг відпаде. Ура! Відпав наш поріг. А де, до речі, наш бензобак? Бензобак у нас знаходиться під низом, під даним автомобілем. Так, встановлювати ми не зможемо, да, встановити це. Підкрилок цей. Wheel-well-RR. Wheel-well-RR. Поняв, що правий задній. І все. Так, машина, нива. Кузов, мабуть, це в кузовних деталях у нас. Пол багажника, це не то. Оце, RR. Все, чудово. Є у нас новенький тепер. Підкрилок. І головне, щоб він встановився на наш невасик. Все чудово, він встановився, його залишилось приварити лишень, чим ми зараз і займемось з вами. Візьмемо ще одну пачку електродів, візьмемо наш зварювальний апарат, приварюємо зараз цей підкрилок та будемо встановлювати пружину, ставити тачку на хід. Так, а де ж його приварити тут? Ну все, вроді стало на своє місце. Де його приварювати? Тю, а де його приварити можна тут? Що взагалі нічого не розумію. Вроді ж стає на своє місце, все чудово. Тому що той підкрилок у нас чомусь не стає. Дивно, дивно. Давайте зразу придбаємо пружинку. Підвіска. Так, задня пружина. Задня пружина. Задню пружину ми взяли. Спробуємо її відразу ж і встановити на дану деталь. Де наш зйомник для пружин? Ось наш зйомник для пружин. Поїхали. Зараз встановимо та дізнаємось, що у нас не так з даним автомобілем. Все ж, встановив, приварюйся тільки. От це так, зробив невірний надріз і тепер приварюватись не хоче наш підкрилочок. І десь пружину я свою задів. Ось пружина, давайте попробуємо її вставити. А вона не встановиться сюди. Ні, встановиться. Встановили ми пружину, залишилось нам лишень, мабуть, все-таки підлогу багажника відпиляти до кінця та встановити нову. Проте на ній же ж, я так розумію, і бензобак кріпиться. Все, відпала.
Я так надіюся, що за допомогою цього підлоги багажника ми зможемо прикріпити наш підкрилок. Так, біжимо назад сюди. Кузов. Пол багажника. Пів багажника. Це якийсь не той. А може і той. Зараз ми перевіримо. Ого, він якийсь такий рівний. Аж дивно. Та в сенсі, блін, чого ти не варишся нічого? Все ж чітко, тачка просто бомба. Ракета-бомба-петарда. Колесо зараз відкрутимо і відпаде вся наша конструкція. Супер. Відпала вся наша конструкція і підлога багажника сюди не стає. І за кривого лонжерона, я так думаю. Це єдине, що нам залишилося тут замінити, бо відстукати його неможливо. Цей кривий лонжерон. Фух, блін, це, звісно, муторна справа, навіщо я цим зайнявся, якщо чесно. Уже не знаю, лонжерон правий, лонжерон задній. Оце, мабуть, воно. Наскільки я розумію, лонжерони задні. Їх обидва потрібно тепер відпилювати. Чи що? А місце, що буде кріпитися? Ну так, да, їх по-любому обидва відпилювати. Ой, звісно, суматохи тут. Це просто жах. Так, а де ж їх відпилювати? Раз бачу, два бачу. Закінчився відрізний диск у нас знову. Треба поставити мод на те, щоб у нас не закінчувалися відрізні диски для такого діла. Так, в принципі, повинні уже ці задні лонжерони у нас відпасти, тому що вони більше ні до чого не кріпляться, окрім як до цієї частини підлоги. І вони не відпадають. Тому що вони, напевно, у нас зв'язуються і прикріплюються до них амортизатори, тяги і таке інше. Можливо. Проте не факт. Давайте відкрутимо амортиз. Раз і два. Ну, давай, лонжерон. Так, добре, не будемо затягувати цю серію. Всім дякую за перегляд. От стільки хламу у нас вийшло з даного автомобіля. Всі ставте лайки, кому сподобалось дане відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую і до побачення!